Мої питання. На початку лекції ви сказали, що шлях Данії до демократії тривав 40 років. І відповідаючи на питання, пов'язані з Україною, ви сказали, що Україна знаходиться на середині шляху. Все ж таки, ви можете відповісти, Україна рухається в демократичному напрямку, чи вона зупинилася? I would say that the power concentration is so big that I think that democracy is in danger in your country. And зараз я бачу, що концентрація влади настільки є високою, що в мене є побоювання, що демократія в Україні під загрозою. But I still think that you will have democracy, naturally you will have, but you have to struggle. Але я думаю, що врешті-решт ви отримаєте демократію, але вам для цього треба боротися. And I think the first and most important is that you now start the discussion about how to improve. Але я думаю, що перший крок ви зробили, тому що ви вже обговорюєте це, як досягти демократії, як Андрюха, а не взяли ту допомогу самоліта з Лівії перенести на Київ? Я думаю, що ви виборці і вам вирішувати. Ваші директори!